Останки 14 воїнів УПА виявили на Рівненщині. Їх розстріляли у повоєнні роки і закопали у селі Іванчі за кілька метрів від адмінбудівлі Рафалівського кар'єру. Скелети були в ящиках, по кілька тіл в одному. У них знайшли православний хрестик, дві обручки, гребінець та гудзики. Мешканці села розповідають, що у 80-х роках при спорудженні адмінбудівлі будівельники натрапили на могилу і повідомили у Рівне. Однак партійне керівництво наказало закатати це місце асфальтом і не згадувати. Тепер вирішують, де поховати воїнів.